Ну, а далі будемо говорити про ще одну ініціативу. Цього разу вже від президента України. Володимир Зеленський створив консультаційну раду з питань освіти. І маємо з цього приводу наступну інформацію. Новий орган готуватиме пропозиції щодо доступності і якості загальної середньої освіти. Про це повідомляє прес-служба Офісу президента. Відзначається, що рада створюється як консультаційно-дорадчий орган при главі держави. Його основними завданнями буде моніторинг сучасного освітнього простору, стану реформування системи загальної середньої освіти, а також аналіз законодавства України у цій сфері. Консультаційна рада готуватиме пропозиції щодо доступності і якості загальної середньої освіти, захисту прав учасників навчально-виховного процесу тощо. А детальніше саме про цю ініціативу, саме про цей консультаційний орган дізнаємося у народного депутата України Сергія Колібошина. Він вже на зв'язку з нашою студією. Сергію, вітаємо вас. Доброго дня, вітаю, дякую за запрошення. Тож от маємо інформацію щодо цього цієї консультаційної ради, перепрошую, так? Перше, що хочете дізнатися, так, чому вирішили, як ви гадаєте, її створити, чого від цієї ради чекати? Дійсно, вперше за роки незалежності, за 30 років, при президентові створений орган, який опікується саме питаннями середньої освіти. Бо до цього були різні ради при різних президентах щодо вищої освіти, щодо освіти взагалі, а це коли і все про все, і одночасно ні про що. Да? Але найбільша ланка, а я нагадаю, що в державі більше 15 тисяч школ, декілька мільйонів учнів, півмільйона вчителів, вона була, скажімо так, сама по собі більшою мірою, з точки зору саме от такого роду структур. І вперше це створено, і питань дуже багато, якими ми будемо займатися, це і супроводження тих процесів, які зараз відбуваються в середній школі, бо кожна реформа, вона є досить непопулярною, але є об'єктивні фактори, які зумовлюють те, що ця реформа має відбуватися. Це і питання ефективності використання державних ресурсів різних, бо до цього є дуже і дуже багато запитань. Це і питання гармонізації нашого і законодавства, і тих процесів, які відбуваються в освіті, із тими процесами, які відбуваються і в освіті в світі, і в Європі. Дуже-дуже багато питань. Це і рівний доступ до освіти, оскільки в нас це більше декларація про реальність, а не реальність для дітей сільської місцевості, наприклад, і великих міст. Тому ми будемо працювати. Я дуже вдячний президентові за довіру, за те, що він запропонував очолити цю раду. Я думаю, що ми будемо корисні як державі, так і окремим громадянам. Як ви гадаєте, чи складно буде найближчий час вирішувати ці питання? Адже, ну, на мою особисту думку, все ж таки ситуація з саме навчальними закладами, так, в Україні, вона потребує більшої уваги. Це дуже складні всі ті процеси, про які я казав. Освіта сама по собі є досить консервативною ланкою. Тут якісь невеличкі зміни зараз, там в законодавстві чи на рівні рішень центральних, за роки, не за тижні, не за місяці, за роки дають свій ефект. Але цей ефект подібний до ефекту метелика, коли, ну, ви знаєте, там трохи щось малесеньке, здається, змінили, а призвело до тектонічних зсувів якихось. Наше завдання не брати, скажімо так, під контроль чи під управління сферу середньої освіти. Для цього є в державі всі ланки, це є і міністерство, і засновники школ, є і законодавча ланка, Верховна Рада. Наше завдання – бути таким центром прийняття рішень, центром донесення інформації до президента, центром комунікації і, відповідно, генерувати ті рішення і ідеї, які потім будуть втілюватися всіма гілками влади в залежності від того, яке це рішення. Ще таке питання, от цей орган, як він буде збирати цю інформацію, чи зможуть звичайні люди, маю на увазі так батьків, звертатися до цього органу, аби він передавав інформацію далі? Обов'язково. Робота буде абсолютно прозорою. В склад цієї ради входять представники всіх гілок освіти, це вчителі і директори,
і представники позашкілля, і чиновники, і громадський сектор, і так далі, і так далі. І наша робота не буде такою, що от, ну, це будуть тільки засідання. Наш KPI – це точно не кількість засідань, це якість тих рішень, які ми будемо пропонувати. І, звичайно, що ми будемо відкриті до будь-яких пропозицій. Це можна буде робити, ну, поки що ми організаційно там починаємо роботу, але в нас буде і поштова скринька, і сторінки в соціальних мережах, все це ми будемо робити обов'язково. Також хочеться спитати стосовно коледжів. От, знаєте, на Заході вони мають таку більш популярність, а в нас все ж таки, гадаю, що інше ставлення до коледжів. Так, яка ваша думка стосовно цього питання? Чи будуть якісь зміни саме з коледжами в Україні? Обов'язково будуть. Якраз на останньому засіданні Комітету з питань освіти, науки і інновацій ми створили робочу групу по розробці закону про професійну освіту, який буде в тому числі впорядковувати роботу і закладів фахової передвищої освіти, це те, що зветься коледжі, і закладів професійно-технічної освіти, це те, що зветься ПТУ. Бо в нас в суспільстві не досить коректне для них ставлення, ми всі пам'ятаємо, будеш погано вчитися, підеш до бурси. Це ненормально. І в нас відповідно диспропорція. 70% дітей обирають навчання в вишах, кількість яких є, ну, завишеною по всіх нормах, а менше 30 обирають навчання у закладах фахової передвищої або професійно-технічної освіти. Це теж не є нормальним. До прикладу, країни ОЕСР, Організації економічного співробітництва та розвитку, в них ця пропорція зазвичай там біля 50 на 50, 60 на 40, 40 на 60. І в нас в державі колосальна нехватка якраз фахівців середньої ланки. Це по всіх абсолютно галузях, від дорожнього робітництва і до сфери обслуговування. Це не є завданням роботи нашої консультаційної ради, той, яку ми зараз обговорюємо, але перехід якраз з середньої школи до професійної освіти, це якраз важливе питання, одне з тих питань, яким ми будемо опікуватись в цій консультаційній раді. Почули вас, Сергію. Дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. На зв'язку з нами був Сергій Колебошин, народний депутат України. Говорили про те, що Володимир Зеленський створив консультаційну раду з питань освіти, власне, яку пан Сергій і очолив. Тож, будемо чекати змін. Якщо буде якась інформація стосовно роботи цієї ради, обов'язково вам будемо повідомляти її першими.